Життя під цілодобовими обстрілами окупанти не припиняють гатити по Нікополю. Снаряди летять і вдень, і вночі. Колись велелюдні вулиці спорожніли, а діти народжуються в бомбосховищах. Єдине, що не змінилося, це щастя молодих матусь від появи нового життя, попри війну. Все це бачила Олена Мендалюк. Підступно посеред білого дня окупанти знову відкрили вогонь по Нікополю. Один зі снарядів влучив у багатоповерхівку. Снаряд поцілив прямо в дах. Комунальники знімають розтрощений шифер. Кажуть, дах добряче пошматувало, але перекриття вціліли. Там критично нічого немає. Там вже плити, зараз стягнемо їх, ми їх навіть міняти не будемо. Тобто вони трошки пошкоджені, ну так, поверхнесно. А так, в основному, нормально все. Квартиру не попало, нічого немає. Мирне місто окупанти обстріляли у вихідний день, коли люди були вдома. Дивом ніхто не постраждав, розповідають продавчині з магазину, який розташований у цьому ж будинку. В момент влучання жінки були на робочому місці. Мощні взриви, стекла, все було слышно. Слава Богу, що там людей не було. Обично там поліки, і собаки, і діти, і коляски, і люди. Владислав допомагає сусідам закрити розбиті вікна листами ОСБ. Каже, російська армія прицільно била по житловому кварталу. Перший під удар потрапив в його будинок, наступний снаряд влучив у сусідню багатоповерхівку. В основному вугол пішов. Взривна волна в угол. А потім вже вечором тут же привезли ОСБ, бабушки, дедушки, ми тут вот все собралися і прилетіло сюди в дом. Всі попадали, всі побіжали в бомбоубежище. Армія Росії дещо змінила тактику ударів, зазначають у міськраді, почастішили денні обстріли. Це більш загрозливо для жителів міста. За останні дві неділі в нас загинуло двоє людей, тому були поранені. На зараз в нас біля 3500 будівель, споруд, які були пошкоджені. Це все. І приватні забудови, і багатоповерхові, і школи, лікарні. Місцевий пологовий будинок теж потрапив під обстріл. Снаряд упав примісінько біля паркана. Вибухова хвиля була настільки потужною, що в будівлі вилетіли металопластикові вікна. Наше відділення постраждало. В нас вилетіло декілька вікон, постраждав паркан. На щастя, всі жінки знаходились у бомбосховищі. В укриття пацієнти спускаються щоразу, коли у місті оголошують загрозу обстрілу. Там розмістили 25 ліжок і облаштували операційну, де приймають пологи. Тут одночасно можуть народити двоє пацієнток. Стареньке крісло, але воно є. На ньому можна зробити і операцію за необхідністю. Тут у нас є і безтіньові лампи. Тобто, якщо у нас буде потреба, ми можемо повністю надати тут допомогу. Більше як 60 немовлят з'явилися на світ у цьому, так би мовити, підземеллі. Тут народжувала і Тетяна. Пригадує, коли почалися перейми, її одразу відвели в операційну в бомбосховище. Все минуло успішно. І головне, зізнається молода матуся, безпечно. Її маленький Михалик має вагу майже 4 кілограми і зріст 54 сантиметри. Чи безпечніше ви себе тут відчуваєте? Да. Ну, мене все одно тут взагалі так спокійно. Я так впевнена, що все буде добре, що навіть якщо друг рядом, що то, не дай Бог, і прилетить, то тут буде все нормально. Тут тепло. Зараз трошки, може, і прохолодало, але ночі прям жарко. Медики кажуть, і породілі, і лікарі вже звикли. Як до обстрілів, так і до постійних загроз. Головне, що у них є для кого жити і працювати. Народжуємо. Україна не здається. Українські жінки самі найкращі. Чоловіки нас захищають, а жінки нам народжують нове покоління. З вірою у перемогу з Дніпропетровської області Олена Медалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал Інтер, Марафон і Єдині новини.